Вітаю, ми з України. Новини на відкритому. І з вами ведуча Валерія Майна. Сьогодні 14-й день нашої боротьби, яка наближає перемогу до України. А ще 208-ма річниця від дня народження символа української нації Тараса Шевченка. Кобзар наче дивився у сьогодення, коли казав «Борімося, поборемо, нам Бог помагає, за нас правда, за нас слава і воля святая». Поборемо обов'язково, у нас для цього є безстрашні люди та влучне слово. Тож далі про головні події на цю годину. Сьогодні українці долучилися до всеукраїнської акції «Шевченко закликає, Україна перемагає». Для цього люди викладають у соцмережах відео або дописи з уривками чи ілюстраціями до творів видатного українського письменника із хештегом «Шевченко закликає, Україна перемагає». На думку авторів, така акція допоможе людям відволіктися та підняти національний дух. Про флешмоб на честь українського пророка – далі у сюжеті. Для українців він більше, ніж поет. Його рядки вже стали пророцтвом. У 208-му річницю від дня народження Кобзаря у соцмережах запустили флешмоб «Шевченко закликає, Україна перемагає». Діти, молодь, дорослі, політики, зірки – всі цитують Кобзаря. Я так її, я так люблю мою Україну убогу, за неї душу погублю. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї, жаль Боже, то дай злої, злої. Не дай спати ходячому, серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись. А дай жити, серцем жити і людей любити. А як ні, то проклинать і світ запалити. Вірші Кобзаря декламують під гітару та співають хором. Не вмирає душа наша, не вмирає воля. Ці народини Шевченка Україна відзначає під обстрілами. Та Кобзар не припиняє додавати наснаги та бойового духу українцям і своєю творчістю. Мережею ширяться графічні фото. Шевченко у бронежилеті, Шевченко у касці, Шевченко з автоматом. Цитують Кобзаря і наші янголи-охоронці-захисники. Вставайте, кайдани порвіте, і вражу злою кров'ю волю окропіте. Встане правда, встане воля, і тобі одному помоляться всі язики. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. А ось так звучить голос самого Тараса Григоровича. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. Поборемо, слава Україні! Любити стогне гніба широкий, серце біти зрва, до долове бухне високий, колами хвилі підійма, і вийде місяць на дивол, і з хмари зайде вигляда, на наші чолон синя мон, та веренов то подавав. Процитував Кобзаря і президент Володимир Зеленський у своєму зверненні до українців. І на оновленій землі врага не буде супостата, і буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Сьогодні день народження Тараса Шевченка. Це наша давня мрія, це його мрія – очистити землю. І вона жива і цілком реальна. Українці, українки – усе в наших руках. Тарасе, не схиляй голови. Українці пам'ятають твоє пророче слово і відстоять право на свободу. Ольга Величко, Open News, телеканал «Відкритий». Рятувальники Дніпропетровщини теж надихнулися творчістю славетного Кобзаря. Отак подивишся здаля на москаля, неначе справді нету. Та від Курил і до Кремля воно було і є скотина. Йому завжди усього мало. Де тільки всралося чи стало, уже волає. Тут все ісконне і його, та хай тебе ухопить кат. Який же ти, мій собрат?
живи у рідному краю. Котись в Московію свою. І раз причина тут така, і дорога в тебе не близька, то я тобі, як друг і брат, піддати Бог і підзати. Щоб не морочив голови і летів до самої Москви. Шевченкове слово сьогодні лунало і на залізничному вокзалі Дніпра. Читали вірші дітлахи, які змушені були разом з батьками тікати від ворожих обстрілів. Ті, хто ще додавав цікаві факти із життя Кобзаря, отримували в подарунок збірки віршів Шевченка. Згадати невмирущі твори Тараса Григоровича, звичайно, планували за інших обставин, кажуть у департаменті молодіжної політики Дніпровської міськради. Але його пророче слово стріляє голосніше, ніж всі гармати ворожої російської армії. Ми святкуємо день народження великого українця, нашого Кобзаря Тараса Григоровича Шевченка, який скільки вже років, як давно попереджав нас про московську орду і дурень той, хто не звертав на його пророчі слова увагу. Сьогодні ми вирішили трішечки нашим дітям зробити подарунків і всім хлопчикам і дівчаткам, хто згадає, хто такий Тарас Григорович, хто розкаже нам, можливо, якийсь уривок з вірша, чи якісь цікаві факти про нього, отримує подарунок, книгу. Закуповували ми їх ще до війни, так як планували дану акцію дещо в інших умовах. Це Кобзар для дітей. Дніпропетровщина від ворожих військ захищена. Ніч минула без атак чи обстрілів. Військ окупанта в регіоні не зафіксовано. Про це на брифінгу розповів голова Дніпропетровської обласної ради, заступник керівника Ради оборони області Микола Лукашук. Вся критична інфраструктура працює. У людей є світло, вода та тепло. Лікарні забезпечені всім необхідним. У магазинах є харчі, в аптеках – ліки. А на заправках – паливо. Щодо ракети, яка впала в вчора на шкільному стадіоні в селі Григорівка Синельниківського району, то наразі з'ясовано. То був уламок ракети, який збила наша ППО. Приводу для хвилювання немає. Проте, почувши сирену, йдіть в укриття, наголосив посадовець. Головне, про що хочу сказати нашим мешканцям нашої області. В області дійсно спокійно. ПВО працює, ЗСУ працюють, тероборона підготовлена. Я вдячний нашим військовим, які дали нам такий великий термін для того, щоб ми підготували, максимально підготували нашу область до оборони. До ліквідації наслідків вибуху на шкільному стадіоні залучили 14 фахівців 55-ї пожежно-рятувальної частини ДСНС області. Допомагали і селяни. Спільними зусиллями зашили захисною плівкою з півсотні вікон школи та замінили пошкоджену покрівлю. Наразі ремонтні роботи завершені. У лікарні Мечникова з'явилися додаткові місця для поранених з фронту. Їх в одному з відділень підготували волонтери, викладачі металургійної академії та їхні діти. Друзі-медики розповіли, до медзакладу везуть поранених, але бракує рук, аби облаштувати палати. Тому вони швидко зібралися і гайнули до Мечки. Прибрали кімнати, перенесли з інших відділень штативи для крапельниць, медичне обладнання, меблі. Особисто я не люблю лікарні, але сьогодні я тут, я разом з усіма, тому що я хочу, щоб все було добре у нашій країні. І сьогодні, як ніколи, я вважаю, що наш народ гуртується і звичайні дніпряни не стоять осторонь, тому що це біда, і біда не одної людини, це біда нашого народу. У нас є операційна. Спеціально для цього відкрите відділення реанімації облаштоване, функціональні ліжка, простір. Да? Тобто ми маємо де працювати, приймати хворих і допомагати їм максимально, наскільки це можливо. А ще волонтери привели до ладу старе бомбосховище на території лікарні. Його збудували понад 70 років тому. І з того часу майже ніколи не використовували за призначенням. Небайдужі дніпряни вивезли з приміщення сміття, побілили стіни, провели світло та відновили вентиляцію. У разі небезпеки там можуть укритися до 500 людей. Вимкніть світло. Той, хто не вимикатиме освітлення на ніч, залишиться без нього зовсім. Про це попередив начальник інспекції з питань благоустрою Дніпровської міськради Руслан Мороз.
В умовах війни дуже важливо дотримуватися режиму світломаскування. Це допомагає зробити будівлі менш помітними для ворога. Однак деякі дніпряни нехтують цими правилами. Після комендантської години все має бути в темряві. І підприємства, і магазини, і будинки, і прибудинкова територія. Ми ще робимо попереджальну роботу, але вже погрожуємо, що це останній раз. Тому що ми також розуміємо, що в такий час не треба залишати людей без світла, але їх вже будуть відмикати у випадку порушення. Стабільне газопостачання в оселі та на підприємствах та жодних штрафів за несвоєчасну оплату. Це пообіцяли мешканцям Дніпропетровщини у «Дніпропетровськгаззбуті». У компанії запевняють, продовжують працювати для своїх клієнтів та надаватимуть газ навіть тим, хто має борги. Але тим, хто має можливість платити за послугу, краще це зробити, адже підприємство має функціонувати і виплачувати зарплату працівникам. Згорів сарай, гори і паспорт. У середмісті Дніпра чоловік публічно спалив свій російський паспорт. Василь переїхав із Республіки Комі ще 25 років тому. Влаштувався водієм та отримав дозвіл на проживання. В Росії родичів не лишилось. Донька з онукою теж тут, у Дніпрі. Коли Росія підступно напала на Україну, Василь остаточно зрозумів – не хоче мати нічого спільного з країною-агресоркою, навіть документів. Я получил вид на жительство и постоянно менял, пока мне не дали на постоянный. И теперь я имею постоянный вид на жительство на территории Украины. Но гражданство не менял. После того, что после этих событий, которые произошли, мне больно быть такой каким гражданином, я не хочу быть такой страной, страной-агрессором. Після спалення російського паспорту, каже пан Василь, на душі полегшення та радість. Днями планує отримати паспорт український і вступити до лав тероборони. Я хочу, чтобы люди, которые имеют гражданство России на Украине, сделали то же самое. Не хотіли їхати, але довелося, бо навкруги падало все більше бомб та снарядів, а деякі райони практично зруйновані вщент. Так розповідають люди про свою втечу з Харкова. Наразі їх розміщують у Дніпрі в центрах допомоги біженцям з гарячих регіонів України. Один з таких працює на вулиці Байкальській, 12А. Щодня тут знаходять прихисток та гарячий обід до сотні переселенців. Крім харків'ян, жителі Лисичанська та Волноваха. Чимало людей приїхали зі своїми домашніми улюбленцями. Є навіть равлики та ігуани. Зупинилася у Дніпрі і Марія з рідними. Загалом їх виїхало з Харкова 11, а ще з ними кіт, дві собаки та два хом'яка. Жінка каже, обстріли не припинялися, тож вирішила залишити місто і рятувати дітей. Є відні бомбоубіжища. Наші дома ще цілі, наш квартал. Нас 11 чоловік виїхало, сирот сім'ї. Ну, от так. Так все время під сигналами. Там, де ми жили, три дні світа не було. А ми в підвалі там як-то були, ой, які розпали. А в домі не було три дні. Печі електричні. То есть люди выходили из подъездов, устраивали костры, варили какой-то кондёр, чтобы накормить тех, кто остался в подъезде. Люди настолько сплотились, что... Для тих, хто прагне виїхати із Дніпра, на залізничному вокзалі налагоджена логістика. Із міста йдуть потяги не лише в напрямку західних областей, а й до польського міста Хельм. Про це на брифінгу розповів міський голова Борис Філатов. На вокзалі також працює волонтерський центр, де матерям з дітьми та літнім людям надають допомогу. Усі оголошення про відправлення потягів дублюються всередині вокзалу. Ми при посадці віддаємо пріоритет жінкам з дітьми до 5 років, а також людям з явними фізичними вадами. За даними управління Верховного комісара ООН, у справах біженців за дні війни в Україні вимушено залишили батьківщину майже 900 тисяч людей. Більшість попрямувала до Польщі – практично 500 тисяч. Інші – до Угорщини, Словаччини, Румунії, Молдови. Ситуація в Україні може спровокувати найбільшу міграційну кризу в Європі за останні століття. Очікується, що кількість українських біженців у країнах ЄС –
сягне 4 мільйонів. Як українців, які залишають рідні міста, приймають за кордоном. Дивіться далі. 24 лютого українці прокинулися не від будильників, а від вибухів. Ранок, який у багатьох зазвичай починався зі сніданку, філіжанки кави та планів на день, просяк сльозьми та страхом. Міста наповнилися тривожними звуками сирен. Так почалася війна Росії в Україні. У нас це все почалося внезапно. Розговори, звісно, були, але ми до кінця не вірили, що буде війна. Тому що, як-никак, ми... Считались братьями з цим народом. Неможливо не помічати та ігнорувати те, на що зараз перетворюється Україна. Ще 2 тижні тому вона розвивалася, життя кипіло. Сьогодні мирні квартали стали мішенню для ворожих атак. Це ти ж рядышком уже где-то. Життя багатьох українців стало жевріти. Так сталося і з мешканками Чернігова Аллою та Оксаною. Практично немає тишини. Город розрушен. І його продовжують розрушати. Повибивало взривною волною стекла, у нас розрушились во дворі дома. Тобто ми вже бачили не тільки по фотографіям, а й по новостям. Да, ми почувствовали це на собі. З палаючих регіонів люди змушені виїздити у більш безпечні, а то й зовсім за кордон. Більшість пересікає кордон Польщі. У скруті, окрім вітчизняних волонтерів, допомагають і іноземні. Не стоїть осторонь і Німеччина. Ми думаємо, треба дітям допомогти, жінкам, біженцям там, які вже страдають. Всі переживають, бояться, що і далі піде, що і на них ще будуть нападати, що з Україною буде. Відтак німці не тільки надсилають гуманітарну допомогу, але й прихищають біженців. Тих, котрим вдалося вибратися з-під куль, декілька днів простояти на кордоні і нарешті опинитися в безпеці. Ми дуже благодарні, що і німці, і Германія, і інші країни нам допомагають. Тому що без вашої допомоги, без вашої підтримки, ну, було б невероятно тяжело. Зараз тяжело, а без підтримки просто невероятно. Ми благодарні, що нам... Помогли сюди приїхати і, по суті, нас спасли. У Другу світову Росія з Україною воювали пліч-опліч проти нацистів. А тепер Німеччина допомагає Україні протистояти Росії. Відтак історія нині не просто переписується. Вона переписується українською мовою. Дар'я Пшениша, Максим Мещеряков, Open News, телеканал «Відкритий». Тістечкам бій. У зв'язку з війною українці зіткнулися не тільки з новою реальністю, а й зі стресом. Аби якось вгамувати тривогу, у хід йдуть солодощі та снеки. Як заїдати стрес правильно, зараз розкажемо. Вже практично 2 тижні українці живуть у тривозі. Постійно скролять стрічку новин та прислухаються до сирен. Настрій на нулі, натомість стрес зростає. Усе це позначається на харчуванні. Через усі ці переживання, пов'язані з війною, я помітила, що в мене дійсно змінилося харчування. Якщо раніше я могла, наприклад, з'їсти кашу з м'ясом, то зараз я їм те, що робиться швидше, скоріше, наприклад, зроблю собі бутерброди. Також я помітила, що можу взагалі відмовлятися від прийомів їжі, наприклад, лускати насіння або намагаюся підняти собі настрій солодким, їм забагато шоколаду. Бажання поласувати смачненьким та не дуже корисним – нормальна реакція на стрес, кажуть дієтологи. Однак не варто дозволяти собі зайвого. Їжа має бути легкою та нежирною. Не допускайте дефіциту білка. У вас кожен день повинні присутствувати яйця, риба, либо птиця, морепродукти, субпродукти, печень, пупи, сердечки. Это орехи, семечки обязательно, молочні продукти. Вот что-то из этого у вас должно быть в каждом приеме пищи. На втором месте это антиоксиданты и витамины. Откуда мы их можем сейчас получать? Из овощей, фруктов и ягод. Овощи, те, которые сезонные у нас сейчас доступны, это свекла, морковь, все корнеплоды, все виды капусты, в том числе квашеная. Из фруктов сейчас еще доступны яблоки, груши. Краще відмовитись від алкоголю, який покращує настрій, але одночасно нищить нервову систему. Не рекомендовано вживати кофеїн у понаднормовій кількості. Міцна кава чи чай збільшує неспокій і негативно позначаються на концентрації. Із напитків зараз краще всього підходять
вода, особенно горячая вода. В воду можно добавлять пищевые эфирные масла. Также в воду можно добавлять цедру, апельсина, лимона, чего угодно, так, чтобы вам было вкусно. Это травяные чаи, это шиповник, ромашка. То есть розбавляйте, пожалуйста, кофе і чаї і не допускайте їх ізбитків. Але в нинішній ситуації потрібно бути готовим до всього. Тому дієтологи радять запастися калорійними продуктами тривалого зберігання. На випадок, якщо доведеться довго перебувати в підвалі чи бомбосховищі. Це можуть бути консерви, злакові батончики, сухофрукти та печиво. І пам'ятайте про воду. Без неї точно ніяк. Дар'я Пшнична, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». Не матюча, а громадянська позиція. Укрпошта показала найкращі ескізи марок з тематикою «Руський воєнний корабль» іді, ну, ви самі знаєте куди. Нагадаємо, цей напрямок вказав у перший день війни один із прикордонників на острові Зміїний. З майже 500 ідей, які надсилали українці на конкурс, обрали 20. І тепер у кожного є можливість обрати з них найкращу. Марку-переможницю надрукують та з нею можна буде надсилати листи та за кордон. Голосування до 10 березня. Свій голос залишайте під дописом «Укрпошти» у Фейсбук. Покинуті тварини України – так називається телеграм-канал, який створили небайдужі для допомоги чотирилапим, яких покинули під час війни. У повідомленнях люди діляться, як прихистити вухастиків, як нагодувати та шукають транспорт для перевезення. Крім того, усі охочі можуть допомагати притулкам, де покинуті тварини знаходять прихисток. Долучайтеся за посиланням, яке бачите на екрані. Киці-захисниці. Дніпровська художниця Анна Тітова створила серію малюнків на військову тему. На картинках милі котики з блакитно-жовтими очима та зброєю в лапах. Вони – символ українського народу, який уже другий тиждень поспіль дає відсіч російському агресору. Перший намальований пухнастик – подарунок коханому, який пішов до тероборони, каже художниця. А потім вже з'явилися котики ЗСУ. Авторка запевняє, така творчість – не відпочинок, а робота. Усі кошти, що надходять від продажу картинок, йдуть на допомогу українським захисникам. У планах Анни намалювати щонайменше 365 котиків, а потім із цих зображень створити календар. У мене дуже багато ідей з того, які потрібні бути ще котики. І котики усіх служб, і усі котики з мемчиків, і там баба Надя, і та жіночка, що збила дрон банкою з помідорами, і ті цигани, що вкрали танк. Я малюю одразу на крафтовому папері, спочатку роблю на ньому ескіз простим малювцем, а потім наношу тіні. У бомбосховищах народжуються діти, а пари, які мріяли поєднати долі під мирним небом, роблять це просто під виття сирен. Військовослужбовці та правоохоронці в різних куточках країни, попри війну, не відкладають весілля. Щоправда, замість весільного вбрання – екіпіровка, а замість святкових пісень – канонади. Про тих, хто створив сім'ю у війну – далі в сюжеті. Замість весільного костюма – броня, а замість квітів – зброя. Розписує пару Юрія та Катерину – директор Державного бюро розслідувань. Війна розкидала молодят по різних містах, тому наречена сказала коханому так з екрану мобільного телефона. Я дуже радий за те, що існує життя, незважаючи на те, що в країні йде війна. І це дуже зворушливий для нас час. Складний, але ми віримо в перемогу. Я вас вітаю. Слава Україні! За законами воєнного стану, у гарячому від боїв Києві одружилися Юрій та Ангеліна – поліцейський і журналістка. Із традиційних весільних атрибутів на церемонії – фата, обручки, букет та шампанське. Ще одна пара з'єдналася на Рівненщині. Нацгвардійці Олександр та Олеся побралися в забарикадованій міськраді. Іменем держави України стверджується взаємний воєволі Олександра та Олесі на спільне сімейне життя. Віднині ви – чоловік та дружина! Ще
одна пара з Житомирщини побралася 8 березня. Церемонія одруження Леоніда та Аліни була незвичною. Всього кілька родичів. Та попри все, у молодят був традиційний елемент українського весілля – коровай. Ще одна пара побралась у столиці. Марія – медсестра Київської обласної лікарні. Дмитро – IT-спеціаліст та волонтер. Молодят благословили на щасливе життя всім колективом. Володимирко! Горько! Попри війну вирішили обмінятися обручками й бійці тероборони Києва Леся та Валерій. Церемонія відбулася на одному зі столичних блокпостів. Серед гостей і мер Києва Віталій Кличко. І оголошую вас чоловіком та дружиною. Можете привітати одне одного та скріпити стосунки поцілунком. Уклала шлюб і пара правоохоронців з Миколаївщини. А після церемонії поліцейські приступили до роботи. На Одещині сплели долі рятувальники. Пара давно готувалась до весілля, але через війну відтермінувала свято. Втім, друзі та колеги закоханих вирішили зробити їм сюрприз та організували для них весілля. Просто в пожежній частині. Любові та миру молодятам бажає Лада Донець, Open News, телеканал «Відкритий». І ще корисна інформація. У Дніпрі створена гаряча лінія для переселенців 0891-203-304 цілодобово, а також 066-328-2503. За цими номерами можна отримати інформацію щодо житла, їжі, меддопомоги, роботи залізничного вокзалу. Тримаємо стрій, віримо у Збройні Сили України. Разом ми сила. Разом подолаємо всі випробування. Ворог може зруйнувати все, крім волі та права обирати життєвий шлях. Ми будемо битися і переможемо. Усі українці чинять опір, щоб показати, що вільний світ не боїться тиранії. Усе буде Україна. Весна переможе.